Повномасштабного вторгнення у нас вже працювало 4 філії в Краматорську, відкрили одну в партнерстві в Покровську, і відкрити у нас якраз працював на цей час маленький приватний садочок. Ми його зробили так, ну, тестово на базі нашої найбільшої філії. Тобто це був маленький садочок на 25 діток. І ми планували, в принципі, взяли приміщення в оренду велике, там на 500 квадратів, зробили ремонт, закупили обладнання. Ми планували відкриття великого садочку 60 дітей, і там планувалась початкова школа. 24-го зранку ми вже не працювали. Тобто дітей вивозили настільки швидко, що у нас навіть садочка, ну, не приїхала звичайно. Такі потіки, що у військових, яким, ну, треба було допомагати. Та? Тобто і ліки, і продукти, і теплі речі, бо це ще зима була. Ну, роботи була просто нереальна кількість. І ми, в принципі, ну, як не задумувалися про те, що ми будемо виїжджати. Ми будемо залишатися, ми будемо тут. Кішка, собака, будинок, все таке інше. Якесь прийняття ситуації реалістичне більш вже з'явилося, коли 18 березня, це, ну, мабуть, був один з перших таких масштабних обстрілів Краматорська, коли ракета «Іскандер» був зруйнований, 5-поверховий будинок, 9 ранку, це і всі люди вдома, да, і будинок зруйнували, і там була наша найбільша філія з садочком. От, і тоді, от коли вже ми примчались туди, і оце, ну, тобто ти це бачиш, да, зруйнований будинок, люди, МЧСники, там, і оцей жах, і от тоді вже починаєш десь щось розуміти. Вже тоді ми хоча б, ну, я дійшла, да, морально до того, щоб мені хоча б обладнання зібрати треба і вивезти кудись. Ну, зрозуміло, да, що відкриття будь-якого бізнесу, воно потребує там певних вкладень. Ну, відповідно, фінансових якихось я зробити не могла, але у нас було краматорське обладнання, яке ми купували для того садочка, що там планувалося. І ми тоді вирішуємо, що Наталя приймає участь, якщо треба щось фінансувати, тобто там ремонт, щось таке, а обладнання ми привозимо з Краматорська. Ані тоді якраз мала відкриватися садочок в Краматорську, в неї дуже багато було куплено, ну, фактично це все, що привезено було, це було на той садочок. Готувалося так, і ми знайшли тут приміщення, ми знайшли персонал, і буквально за місяць ми відкрили тут садочок. Перші вихователі у нас були в тому числі дівчата, які приїхали сюди, які мали вже досвід роботи, з яких, ну, яких було просто навчити. А далі вже підтяглися місцеві. Ми, до речі, у нас багато дівчат, студентів педколеджа Коломийського, Прикарпатського університету в тому числі, дуже класні дівчата, яких ми довчили. Бо у нас працівники всі, ну, ми беремо їх відповідно з педосвітою, бо нашим методикам працювати ми вчимо, але база все одно має бути, яку вони мають підтримати в навчальному закладі. От. А далі ми вже вчимо, бо в нас є методисти, які їх навчають, які їх підтримують, які контролюють, вони підключаються, дивляться урок, там, дають рекомендації, як його проводити, тобто ми дівчат постійно навчаємо.
На початку лютого запрацював садочок в Калуші. От. А цього року у Франківську ми відкрили початкову школу невеличку. Це буквально поки один клас, ну, у нас там зараз 5 діток, але є дітки і в онлайні, і є дітки, які офлайн навчаються. Збірний такий перший-другий клас. Тобто ми працюємо, напрацьовуємо репутацію, і далі будемо розширюватися. Я не знаю, де залишусь жити. Дійсно, я правда не знаю. Тобто, повернуся жити в Краматорськ. Буду я жити, я не знаю, в Києві, в Коломиї, в Калуші, в Франківську. Я не готова сказати, бо в мене ростуть діти, є чоловік, який теж має право на свою думку. Але те, що планета буде працювати в Краматорську, то це 100%.